Тим часом на Черкащині нагородили кращих рятувальників. Відзнаки отримали за хоробру службу та героїзм у складних ситуаціях. Старший пожежник першої рятувальної частини Дмитро Дробишев службі віддав 9 років. Минулоріч відзначився під час гасіння трансформаторної ТЕЦ. Тоді одним із перших прибув на нічний виклик. Пригадує, пожежа охопила 100 квадратів. З вогнем рятувальники боролися упродовж кількох годин. Небезпечно було, тому що над нами було десь 1000 з чим-то вольт напряження ще йшло, тому що резервний був блок включений, і как бы нам не треба було сильно піднімати воду, щоб не попасти на от эту всю електроенергію.